Вітаємо, глядачі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Олег Татаров – одна з найбільш скандальних особистостей в команді президента Володимира Зеленського. Його призначення в ОП улітку минулого року викликало справжню хвилю обурення в українському суспільстві. Тоді про Татарова жорстко висловлювалася екс-депутатка і журналістка Тетяна Чорновол. Вона згадала про минуле Татарова у команді Януковича і про те, як він переслідував майданівців. Солдат «руского міра» в офісі президента Олег Татаров, який призначений в офіс президента Зеленського, працював адвокатом Портнова, а раніше переслідував активістів Майдану. Був в керівництві слідства МВС в часи Захарченка. В ОП Зеленського він призначений куратором силових структур, особливо ДБР. Очевидно, це означає активізацію справ проти майданівців зі старих справ, які велися Татаровим в 2013-2014. Трусять пил та підготують підозри в очікуванні скасування закону про амністію. Деяких майданівців вже натягнуть, як мене, на умисне вбивство. Моя справа штурму партії регіонів, до речі, також дітище Татарова. Також призначення Татарова, очевидно, означає активізацію політичного переслідування Порошенка. Адже Татаров минулий рік працював адвокатом Портнова. Це, зокрема, відомо зі скарги прокурора Божка, який вів справу Портнова і якому Портнов погрожував розправою. Портнов погрожував не сам, а разом з Татаровим. Ця скарга є в інтернеті. Також призначення Татарова – це переслідування тих, хто очолили країну після Майдану і спромоглися дати опір «руському міру» і кремлівській агресії. Татаров про це говорить на відео кількамісячної давнини, писала Чорновол. Але ось після призначення Татарова в ОП проти колишнього чиновника Януковича було відкрито кримінальне провадження. 18 грудня керівник САП Грищук підписав підозру заступникові голови ОП Татарову у справі про заволодіння майном Нацгвардії. Детективи НАБУ і САП вручили Татарову підозру. Татарова мали намір навіть взяти під арешт, однак дружні відносини з головою ОП врятували його і чиновника Януковича. Навіть не відсторонили від роботи. Пізніше справу Татарова просто перекидали від одного слідчого органу до іншого, поки вона не опинилася в СБУ. А ось нещодавно стало відомо, що після зміни органу досудового розслідування матеріали так званої справи Татарова фактично не надійшли від НАБУ до СБУ. Про це йдеться у заяві прес-служби СБУ. Оскільки визначений законом термін розслідування справи під час її перереєстрації майже збіг, навесні цього року слідчі СБУ двічі зверталися до суду про продовження строку досудового розслідування. Обидва звернення були відхилені судом, зазначили у відомстві. В результаті, після того, як Офіс Генерального прокурора ані передав справу до суду, ані закрив її, при цьому термін її розслідування за законом сплив, та після вжиття співробітниками СБУ необхідних заходів щодо його продовження, справа рахується за СБУ, проте суто номінально слідчі СБУ не наділені повноваженнями щодо прийняття будь-якого процесуального рішення у ній, без законної можливості її розслідування, резюмували в СБУ. До зустрічі! Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.